27 жовтня 2018 року в обласній дитячій клінічній лікарні Мукачева від кору помер 12-річний Іван Кампов. Одразу після трагічного випадку батьки вдарили на сполох і залучили всі можливі інстанції, аби довести провину лікарів у смерті дитини. Згодом лікарняну помилку підтвердили ряд судово-медичних експертиз. Нині на лаві підсудних двоє медиків. Була експертиза Головного бюро судово-медичних експертиз, яка в висновках своїх дала результат того, що як на дошпітальному лікуванні були допущені помилки з боку лікарів, і все причинно-наслідковому зв'язку вилилось те, що настала така тяжка подія, як смерть неповнолітнього у реанімації Закарпатської обласної дитячої лікарні. Резонансна справа, непроста справа. На лаві підсудних двоє лікарів. Ми все це розуміємо. Це люди, які допомагають, лікують, але в той же час допустили, я вважаю, допустили, це є в матеріалах кримінального провадження. Я думаю, що все-таки крапку у цій справі поставить суд. Проте засідання суду постійно доводиться відкладати. Щоразу причина однакова – відсутність одного із захисників зі сторони обвинувачених. Захисником належним чином підтверджена його відсутність в даному судовому засіданні, а також з метою забезпечення права обвинуваченого на захист, щоб не порушувати його право на захист, вважаю за необхідне відкласти. Оскільки дійсно у вас два захисника, і то вони по черзі були відсутні, бо вони були на самоізоляції, зараз один із них захворів. І першого разу ви казали, що з можливістю того, аби не затягувати, не зволікати розгляд провадження, ви бажаєте мати хоча б одного захисника, щоб був присутній. Але потім ви змінили свою позицію і настоювали на тому, що тільки при обов'язковій участі двох захисників, обох захисників. Так. Яку зараз із цих позицій ви підтримаєте з врахуванням того, що така ситуація? Тобто тільки за участі обох захисників. Зрозуміло. Адвокат потерпілого підозрює, таким чином справу намагаються затягнути. Сьогодні, як такого судове засідання не відбулося, в зв'язку з наявкою одного із адвокатів, захисників сторони обвинувачення, в чергове, це вже третій раз відкладається судове засідання. Хвороба, ще раз хвороба, не ковід. Або зайнятість в іншій справі, друга захисника. Це спосіб захисту, ніхто не забороняє, як захищатися. Я думаю, таким чином вони хочуть затягнути розгляд по срокам дану справу. Юрист додає, поки засідання відкладають, розслідування триває, тож сподівається, найближчим часом обвинувачення буде висунуто ще кільком медичним працівникам, які фігурують у справі. Щоб по цих двох лікарях достатньо було зібрано доказів, експертизи, і через то зараз обвинувачення було направлено спрямовано до суду, і судом зараз розслідується дане кримінальне провадження. Але це ще не все. По інших лікарях, які також є фігурантами даного кримінального провадження, направлено ще ряд експертиз в судово-медичні установи. Чекаємо висновків, виділено в окреме провадження, чекаємо висновків, і буде продовження цієї історії. Варто зазначити, засідання у справі суд відклав на 5 квітня 2021 року.